Вітаю вас. Сьогодні гостем програми «Цікаві люди» буде кандидат філософських наук, журналіст, депутат Коломийської міської ради, а останні півтора року військовослужбовець, тепер вже офіцер Збройних сил України Віктор Фітьо. Вікторе, вітаю тебе в нашій студії. Знаєш, у тебе тепер відпустка. Тішимося, що ти повернувся до своєї родини в рідне місто і маєш кілька хвилин часу, щоб з нами поговорити і поділитися тим, що зараз відбувається на фронті, своїм баченням війни і своїм баченням, зрештою, справ у Коломиї. Отже, спілкувалися ми з тобою ще більше року тому, це був серпень, твоя перша відпустка. Як, на твій погляд, змінилася ситуація на фронті за цей період, ну, зокрема, там, де ти перебуваєш, і як змінилося уявлення в головах про війну там на фронті і, на твою думку, тут, а також загалом у світі? Ну, розпочнемо все-таки з ситуації на фронті. Вітаю, пані Тамар, вітаю, коломиян. Так, в крайній раз я був у відпустці в жовті минулого року. Це вже рік. Зараз моя бригада перебуває на східному напрямку. Це є район Бахмута. Ми тримаємо оборону в районі міста Турецький, міста Нью-Йорк. Зараз ми перебуваємо там. Зараз там гаряче, тому що зовсім близько Авдіївка, де зараз такі точаться найбільш потужні бої, відповідно, і з початком боїв за Авдіївку, ну і наш напрям фронту також пожвавився, став, скажімо так, більш гарячим. Це по-перше. По-друге, як змінилася війна? Війна заходить вже в другу таку бойову зиму. Вже ми, умовно кажучи, ну, ми, це я маю на увазі, ну, Збройні Сили, так, ми вже відбули таку літню кампанію, десь ми розраховували на контрнаступ, на якісь певні його результати. Ну, є такий результат, який є. Зразу скажу, що я переконаний, що він є об'єктивний. Ми досягли рівно стільки, скільки ми мали сил, засобів цього досягти. Головний удар під час контрнаступу був на півдні. От, відповідно, такі найбільш бої розгорталися там. Однією із найбільших головних бригад, яка брала участь на південних боях, це була 47-ма, ця так звана «Магора». От вона така, дещо є найбільш, ну, більш медійною, ніж інші, відповідно, десь до неї більш прикутала увага. От я спілкувався з офіцерами з 47-ї бригади, ну, і вони розповідали, ну, дуже, дуже жахливі, дуже страшні речі. Власне, про бої, про і втрати, і поранення, і, власне, саму якість цих боїв, їх спосіб ведення, так, ці міні-загородження, російські. Іншими словами, що, в принципі, оце все, що відбувалося на півдні зараз, це і моя бригада 24-та, і 10-та Коломийська, власне, пережили минулої зими в районі Бахмуту. Так? Тобто, коли наступали тоді росіяни, хотіли взяти Бахмут, ну, зараз така, ну, тож, тобто, ситуація дуже складна, ситуація дуже напружена, ну, і це дійсно пекло. Це дійсно пекло, і ми це мусимо розуміти. І в першу чергу я би це рекомендував розуміти тим людям, які, наприклад, зараз я зустрічаю там чи в інтернеті, чи десь спілкуємося, що от чому нема результатів, ми не досягли того, чого ми запланували, що от війна затягується. Ну, і так, війна затягується. І десь, можливо, ми не маємо тих результатів, які там хтось хоче, але ми мусимо зрозуміти, що ми воюємо з потужною державою,
яка не тільки є ядерною, а яка до того, що всього, що і готувалася до війни з нами, дуже-дуже довго. Але і паралельно з тим, що вони готувалися, вони і знищували, зокрема, військову міць нашу. Так, вони планували дійсно таким парадним маршем захопити і Київ, і всю Україну, але бачите, так сталося, що ми відстояли державу, і я вважаю, що це є, незважаючи на інші результати, так, незважаючи на інші, ми відстояли державу, це головне, ми відстояли столицю, і так, Україна є. І ми живемо, власне, в своїй державі. І це є головний результат, якщо ми... Цих півтори року. Цих півтори року. І це, між іншим, я не знаю, як це сприймається тут, скажімо так, в цивільному житті, але в армії це всі розуміють, і для них це є дійсно відчутний результат. Це є головне наше досягнення, незважаючи на якісь там таке стратегічне досягнення, незважаючи на якісь там тактичні певні нюанси. Вікторе, власне, про наступ ти почав. Чи можемо ми говорити про те, що наступ був би, звичайно, значно успішнішим, якби ворог не мав так багато часу підготуватися до нього, окопатися, назвемо це, забетонуватися, не знаю як. Тобто зробити такі перешкоди, які дуже важко подолати? Я буквально тиждень, по-моєму, два перед відпусткою читав статтю на «Українській правді» про Генрі Кісінджера. Mm-hmm. І от там в назву була винесена цитата Генрі цього Кісінджера, що перемога однієї сторони для мене – це страшний сон. Та я згідний, що, можливо, десь... не ми дали, так? Ми залежимо певним чином від допомоги Заходу. Допомога Заходу надавалася так, як вона надавалася. І частково таким чином, що вони могли, по-перше, і окупатися, і підготувати дуже потужні інженерні загородження, і мінні загородження. І, можливо, десь така думка і закрадається, що, можливо, десь це є свідома стратегія, так? Що нам допомогти таким чином, щоб ми не програли, але і щоб не виграли. Така думка десь є, десь час від часу ми між собою про неї говоримо. Але що головне, що якщо дивишся на те, що відбувається, ці події і факти підтверджують таку думку. Дійсно, що росіяни на півдні дуже добре купалися, так? І долати їхню оборону було дуже важко. Тим не менше, певні успіхи наша армія має і навіть в таких умовах. Погоджуюся. В цих умовах, що ми є зараз, чи достатньо зброї? Я розумію, що так досі не дали літаки F-16 і, можливо, якісь інші озброєння, але то, що треба, от воно є зараз, вистачає? Чи теж є якийсь певний голод? Зі зброєю я би не казав, що є велика проблема. Ні, звичайно, що завжди мало. Завжди мало. Завжди можна було би хотіти більшого. Можна було би, припустимо, ці ракети з радіусу дії там 300 кілометрів, можна було чекати їх ще минулого літа, тоді і результати наші були би зовсім інші. Але під ті завдання, які ставить і Верховний Головнокомандувач, і Головнокомандувач Збройними силами, то наша армія забезпечена. І це ситуація в рази краща, ніж було, наприклад, минулого літа. Угу. Тобто про якийсь голод, про якісь того, що щось не вистачає, що якісь критичні нестачі, такого нема. Вікторе, ми плавно заходимо в зиму, тобто зима це як буде? Позиційна війна, про яку пише генерал Залужний в своїй статті, навіть в «Економіст», як то буде виглядати? Тобто крок туди і так всю зиму? Одна із таких переваг нашої армії – те, що і солдати, і офіцери довіряють своєму командуванню.
І це по-перше. По-друге, що ми впевнені всі, що десь там генерала Залужного є якийсь план, так, і ми йому віримо. Я не можу коментувати операції, я не знаю, які плани є в нашого генерального штабу. Чи буде ця війна позиційною? Ну, якщо говорити суто з такої точки зору здорового глузду, то очевидно, і якщо десь і літня пора була, ну, так чи так позиційною, то очевидно, що зима буде такою самою. А на фронті позиційна війна, отака, що ми стоїмо і вони стоять, ну, це вона, по-перше, виснажує, вона багатою мірою демотивує. Тим більше це будуть морози, буде холод. Хоча, як буде насправді, ми не знаємо. Але єдине, що я можу сказати, що я знаю, що і Верховний Головнокомандувач президент Зеленський, і генерал Залужний розробляють такі плани, які в тій ситуації, що ми опинилися, є позитивними для України. От в цьому я впевнений. Я не буду голослівний, коли скажу, що і вся армія. Є от така впевненість в тому. Скажи, ну, рік тому ще, більше рік, звичайно, всі вірили в швидку перемогу, то таки, ну, якби був такий, знаєте, бойовий дух, правда, що от ще трішки дотиснемо ворога, і він побіжить. Тепер всі розуміють, насправді, що це не просто, що це війна на виснаження, що це є, можливо, навіть на роки. От які настрої панують серед твоїх друзів, серед твоїх побратимів? Ну, всі це розуміють. Угу. Всі це розуміють, всі десь така першопочаткова якийсь такий запал, можливо, він не те, що спав, але дещо, виходячи із оцих півтора року, він дещо відкоригувався, і ми зрозуміли, що одним кітком, так, ми ворога не виб'ємо. Ми розуміємо, що, можливо, ця війна затягнеться надовго. Можливо, вона набуде форму такої, як то вживати термін математики, синусоїди, тобто вона буде затихати і знову спалахувати. Ну, можливо. Такий варіант ми всі розглядаємо. Хоча, звичайно, і нема повної зневіри в тому, що все-таки ми зможемо, наприклад, наступного року все-таки закінчити те, що ми розпочали. Тобто наразі десь я би казав, що це є так 50-50%. Так, тобто ми розглядаємо різні варіанти. Хай хороше буде сюрпризом. Я вважаю, що це такий є дорослий, тверезий підхід до оцінки ситуації. Ми не маємо права шапками закидувати на ворога. Ми не маємо права десь там так легковажити, що вже скоро там помре Путін, скоро розпадеться Росія. Путін не помре, це треба розуміти. Ну, помре, тільки не треба думати, це робити фактором наших очікувань. Та йде інший, Росія не розвалиться. Десь на рахунок Росії ми були десь недавно мали дискусію. І от також спілкувалися, що от все буде добре, Росія розпадеться, вже процес розпаду пішов. Я, наприклад, з тим категорично не згідний. Тому що навпаки, мені здається, це ментування пішов. Я так тут вважаю. Навіть не справа в ідеології, і справа є в демографії. Якщо ми подивимося в розрізі суб'єктів Російської Федерації етнічний склад населення, то тільки в трьох республіках, це Якутія, це Татарстан, Якутія, Чечня і Тива, там більше корінного етносу, ніж росіян. Тобто в всіх інших республіках росіяни, це є, ну, там більше 50, більше 70%. Тобто нема підстави для їхнього розпаду. От і все. Тобто я до чого це розказую? До того, що
ми мусимо цей фактор загрози завжди пам'ятати і розуміти. І не треба ним жодним чином легковажити. Єдине, що я скажу, що ми дуже всі хотіли, і це насправді було не емоцією, а це було дійсно таким твердим наміром, ми хотіли цю війну скінчити самі. Ми дуже не хотіли її передавати нашим дітям. Це дійсно був щирий такий намір, і це не було суто емоційна реакція. Ти вважаєш, що це навряд чи, так? Я не буду так стверджувати однозначно. Ну, є думка, що це може статися, що ми закінчимо ми, якщо нас оперативненько беруть в НАТО, ми отримуємо парасольку гарантії безпеки від Америки, і таким чином ми якби притушуємо цей конфлікт, правда, і, скажімо так, тут вже на вільних територіях можемо спокійно жити. Ну, а ті, що не встигли, скажімо так, що не відвоювати, то вже будемо потрохи думати, як з цим справлятися. Ну, є ж така думка теж. І, можливо, це, власне, припиняє цю гарячу фазу і припиняє оцю думку, що ще й дітям доведеться воювати. Тяжко мені сказати на рахунок НАТО, чи вони готові нам взяти... Це інше питання, але хотіти нам треба. Я маю на увазі, чи вони захочуть нас взяти з оцим замороженим конфліктом. Угу. Я маю на увазі підконтрольну Україні територію. Ну, наразі тяжко сказати, але як наразі... Так, армія втомлена, тому що півтора роки таких виснажливих боїв це вдається всякі, але навіть в такій ситуації ніхто не опускає руки. Так, можливо, ми почали по-іншому дивитися на війну, але ніхто не готовий опускати руки і казати, що давайте ми зупиняємося. Ми є запал, є впевненість, є бажання, були б ресурси, так, а я думаю, що ресурси все-таки будуть, тому що і власне виробництво ми запускаємо зброї, і як там би не було, але західні партнери нам також допомагають. Тому, підсумовуючи, відповідь на ваше питання, наразі в військах нема такої думки, що ми не можемо це зробити. Такого нема. Все-таки ми ще віримо і плануємо свою роботу так, що ми мусимо це зробити. Я би так сказав. Вікторе, десь прочитала, не можу згадати, чиї це слова, але вони мені так дуже запам'яталися. Про те, що головним нашим досягненням за ці півтора року є те, що ми оцю цивілізаційну межу, на якій завжди знаходиться Україна, відсунули на 1000 кілометрів далі. Раніше вона по Збручу йшла, потім ще десь трошки, а зараз це, ну, орієнтовно, та, від кордонів це 1000 кілометрів. Чи ти теж так думаєш, це вже таке філософське швидше питання до тебе, як і до філософа також. Я абсолютно з тим згідний. І навпаки, я десь колись ще до війни, то було, в мене така була думка, що от коли ми спілкувалися там з іншими про незалежність, от що часто ставало питання, що за час незалежності ми досягли. І моя відповідь була сформована на тому, що вся історія незалежності – це є історія розвитку і перемоги української ідеї. От згадаємо 91-й рік, і є навіть така інфографіка, як голосували от ті три області, так, за президента, навіть не стільки за особу президента, а за програму. Так? Тобто була програма, мовно кажучи, Чорновола, така національно спрямована, була програма Кравчука, яка все-таки була, ну, скажімо так, така ще партійна, та дружба з Росією, це єдність, це створення СНД. Ну, тоді, це насправді та, було, тоді та перемогла. Це було таке, все-таки вибір світоглядний. Угу. Але потім ми дивимося, як з кожним роком, з кожними виборами мінялася карта. Так? І як ми... Сунулася ця думка, правда? І ми прийшли, в 19-му році були вибори, так? Так. І ми прийшли в 19-му році вже до тої карти, коли не було світоглядного розколу. Так? Тобто голосували всі за
українську ідею. Так? Так, десь там лишалося, Крим лишався, лишалася Донецька, Луганська область, ну, але тим не менше вони були окуповані. Якби там розвивалися події, якби не було окупації, ми не знаємо. Але я з вами згідний абсолютно. Тобто всі 30 років нашої незалежності – це є історія нашої експансії на схід. Українства. Українства. Це, власне, я не виключаю, що це і була одна із причин, яка спонукала оцих наших морально нездорових сусідів піти на нас війною, щоб оцю експансію зупинити. От і все. Тобто, та, ми, це треба розуміти, тому що це є один із найбільших наших перемог за незалежність, як би там не було. Тому що навіть зараз от про те, про що ми говоримо. На Донбасі я був раз, це був Маріуполь, 2004 рік. Ми тоді їздили на вибори президента, я ж був студентом. Це був один досвід. І цей досвід був такий дуже не з хороший, скажімо так. А от тепер я, от ми ходимо по донецьких, донбаських містах. Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константинівка. Так? Я не знаю, але от я спілкуюся і мені говорять, що це все-таки це були за Союзу, за початків незалежності, це були такі дуже, вибачте, совкові міста, де всі російськими настроями. Не знаємо, як там голосували. Але це зараз є абсолютно українські міста, де проведена українізація. І де тут навіть справа не тільки, що там вивіски поміняли. Справа в тому, як ми спілкуємося з місцевими людьми, які абсолютно, це вже наші люди. Це однозначно є... Заплачена висока ціна, безумовно, однозначно за цю зміну думки. Однозначно є і, скажімо так, колаборанти, як ми їх називаємо, ждуни, є всякі. Є люди, які, наприклад, там навіть не вітаються, не спілкуються, всякі. Але на от переважна більшість, це є наші люди. Чи можеш, наприклад, ти сказати, що це 2009, початок війни, це вже точка неповернення, і що ці думки дружби з Росією, цих таких, знаєте, течій наближення до Росії все-таки вже не буде. Тобто, маю на увазі, чи на майбутніх колись виборах, чи загалом в головах людей, що оця думка, що ми там в лапках брати, що от вона вже не повернеться. Вибили її сильно, скажімо так, з голови. Дивіться, два факти я би назвав. Перший факт – це наші діти. Навіть діти, для них вони не бачать іншої Росії, як Росії ворога. Тобто діти наші вже не будуть розглядати країну як просто як от сусідню там і будь-яку країну, яка собі просто сусіди. Вони будуть знати, що це оце морок, ворог, та навіть нема що доброго чекати від них. Так, тобто діти, вони не бачили іншої Росії. Ну так, якщо зважити з 14-го року, то так, то вже ціле покоління дітей, які вчаться в школі, не бачили іншої Росії. Я думаю, що це питання є закритим на роки наперед, якщо не на десятиліття. Питання іншого характеру. Рано чи пізно ми мусимо з ними якось співіснувати. Так? Яке це буде співіснування? Для мене особисто це має бути... Рівпаркан з крокодилом. Так. Це однозначно. Однозначно. Єдине, щоб вони все-таки відмовилися від намагання зробити, скажімо так, нас тими, ким ми не є. От. А наше там завдання... теж має, напевно, вирости покоління, яке вже перестане думати про те, що ми якісь там щось їм зобов'язані, чи маємо бути з ними, навіть насильно. Там, між інше, в нас йдуть такі процеси самоусвідомлення, от я кажу, за дітей. Це найкраща гарантія, що ми до того не вернемося. В них також є, відбуваються процеси. Вони, можливо, не такі явні, але дивіться, вони трошки розтягнені в часі. Вони також міняють наше сприйняття нас. Тобто ми спочатку були, вибачте, я не хочу там цього слова на букву Х казати, так? Що ми
з чим я з ними асоціювалася? Що сало, горілка і т.д. Ну, і простачки. Простачки, так. Пізніше, коли почалася війна, тоді оці почалася розмова за укропів. Так, тобто навіть назва змінилася з такого із зневажливого. Угу. Ну, укроп – це… Ну, таке щось середнє буде. Так. А зараз вони ж абсолютно нас сприймають як таких агресивних по відношенню до них ворогів. Як достойного ворога. Ну, от ся, тобто, яким, як далі буде розвиватися їхня, наше, ну, їхнє усвідомлення нас, мені тяжко сказати. Але воно вже ніколи не буде таким зневажливим і як от до меншого брата. Це однозначно. Ну, це, напевно, теж добре. Ну, і так на завершення все-таки знаю, що попри важкі бої, попри все, ти знаходиш час для того, щоб промоніторити, що відбувається в нашому місці. Все-таки депутатство дається знаки, я так думаю. Отож, як тобі ситуація зараз? Ти повернувся, як тобі місто, як тобі настрої в місті? Ну, по-перше, я що скажу, що рік війни дається в знаки. І коли я приїхав перший раз в відпустку, то десь відчуття війни ще було. А коли я приїхав зараз, я цього не відчуваю. Тобто в Коломиї, я не бачу те, що в Коломиї відчувається, що в країні йде війна. Можливо, добре чи погано, як ти вважаєш? Я вважаю, я не хочу давати оцінки, тому що, ну, не хочу давати оцінки, але я вважаю, що все-таки суспільство має бути мобілізоване. І розслаблятися, як то кажуть. І, між іншим, дуже часто, якщо ми говоримо про те, чим живуть наші Збройні Сили, то одним із питань, таким зараз, це є питання, ну, спільності, так? Тому що всі розуміють, що так, півтора року – це дуже тяжко. Чи мають вони можливість розраховувати, що їх хтось поміняє на якийсь відпочинок? І це для багатьох, ну, таке питання гостре. Тому я вважаю, що, звичайно, що добре, що є мирне життя. Чим краще живе тим, чим краще живе тим, тим спокійніше живе тим. Значить, тим краще ми робимо свою роботу. Це однозначно. Але з іншого боку, я вважаю, це моя думка особиста, що все-таки суспільство під час війни такої, яку ведемо ми, а це є, це ж війна не за території. Це є війна екзистенційна, називаємо це так. Екзистенційна за наше існування. Суспільство має бути більш мобілізованим, я скажу так. Це моя точка зору, хоча я кажу, ну, я приїхав так, коли ми, я, по-перше, погода гарна. От, по-друге, я бачу, що місто живе, от мені хочеться вийти, мені хочеться пройтися вуличками, мені хочеться подихати цим коломийським повітрям. Воно стало менш пригнічене, правда, по настрою? Так, так, так. Та. І це тішить, це тішить. Що ж, дякую за розмову, за цікаві думки, за те, що ти і твої побратими захищаєш наше спокійне життя тут. Глядачам нашим нагадаю, що спілкувалися ми із Віктором Фітьом. Це офіцер Збройних сил України, депутат Коломийської міської ради, кандидат філософських наук. Я це наголошую, бо, власне, ми говорили не тільки про якісь такі речі сьогодення, але більш такі і філософські. Ви дивились програму «Цікаві люди». Я вам дякую за увагу. Побачимося знову в ефірі телеканалу НТК. До побачення. Бачення. Thank you.